Бойовий пес. Сказав командир, пришлю вам бойового пса. Но є один малесенький нюансик. Ну кажу, добре, присилай. Ну от, короче. От малесенький нюансик. О, щоб ви розуміли, яке воно велике, а? Поможіть не словом, а поможіть доларом. А точніше мільярдами доларів. Мне бы такой работы, чтобы поменьше работы. Начальником могу. Это каким же начальником? А мне все равно. Самі побожні люди, це СБУ, кожного ранку, коли листаю стрічку новин, бачу, що вони відвідують церкви, якісь собори.